Вітаю вас в ефірі «Таврійські новини» в студії Андрій Усов. Сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко основні теми випуску. Для нарахування субсидій у новому опалювальному сезоні потрібно подати нові заяви та декларації. У Кабміні затвердили зміни в порядку надання допомоги. У Краматорську триває всеукраїнський конкурс серед чоловіків на візках «Мужність без обмежень», у якому беруть участь і спортсмени з Херсонщини. На базі дитячого табору «Ювілейний», що у Красному Скадовського району, триває дитяча військово-патріотична гра «Джура». Сьогодні третій день змагань. А зараз про це та інше детальніше. Для нарахування субсидій у новому опалювальному сезоні ті, хто отримує допомогу від держави, мають подати нові заяви та декларації. У Кабміні затвердили зміни в порядку нарахування субсидій. В них розбиралася наша Аліна Олефір. Дуже великі зміни щодо нарахування субсидії відповідно до складу сім'ї зареєстрованих осіб. Тобто зараз в склад сім'ї, якщо зареєстрована особа, ми визначаємо весь склад їх родини. Тобто, ну, наприклад, зареєстрований чоловік, дружина, їх син повнолітній, який проживати може в іншому місті, але він одружений, його дружина не проживає. Ми її також маємо включати до складу сім'ї, родини і враховувати її доходи. Чітко визначено, що особа, яка не має доходів, тобто особа, яка офіційно не працює, яка не сплачує внески в єдиний пенсійний фонд добровільно, тобто такі особи не навчаються, не отримують стипендію, такі особи також не мають права на субсидію. Не отримують субсидію родини, у власності яких є автомобіль менше 5 років випуску, квартира, площа якої перевищує 120 квадратних метрів, або житловий будинок більше 200 квадратних метрів. Олександр Бакула – пенсіонер, живе один, субсидію отримує кілька років. Чоловік каже, допомоги від держави не вистачає. Звісно, недостатньо. Ну, ви зрівняєте пенсію і скільки субсидій? Виходить, 1452. Зараз у всіх мінімальна пенсія – 1452. І десь 800 треба заплатити, це крім субсидій. А треба ще якось питатися. У мене частний сектор. І субсидію питається кожен оформити, тому що люди похилого віку, пенсія мінімальна, і кожен хоче цієї субсидії, щоб вижити. Люди возмущені, тяжело стало оформити, чувствують, що багато залишаться без цієї субсидії. Херсонців, кого житлова площа перевищує норми, можуть звернутися до управління праці та соціального захисту населення. Питання щодо нарахування субсидій розглядатиме спеціальна комісія. У нас є соціальні норми житла, але є одинокі пенсіонери, які проживають в житлі, які трошки більше. То вони також повинні звернутися з заявою на комісію, щоб збільшити площу житла, на яку буде призначатися субсидія. Якщо фактичний склад сім'ї не відповідає зареєстрованому, відповідну довідку надаватиме управління праці та соціального захисту. Якщо раніше при подачі заяви і декларації, якщо особа не проживала, то субсидіант брав акт про непроживання у квартальної або у голови ОСББ, або в ЖЕКи, то на даний час такі акти будуть складати тільки державні соціальні інспектори нашого управління. Тобто ми будемо виходити до людей додому і з'ясовувати дійсно склад сім'ї і склад проживаючих осіб. У мене 118 квартир, і 118 квартир приблизно, ну, процентів 60 у мене субсидіанти. Переважно пенсіонери, звісно, пенсіонери, малоімущі люди. В основному це така, ну, знаєте, робота роз'яснительна, об'яснять, кому положено, кому не положено, як треба оформити документи, куди треба йти, наприклад, ці субсидії, скільки положено субсидій, які доходи у чоловіка, щоб він мог прийти в райисполком, наприклад, і вже знати якусь інформацію. Для внутрішньопереміщених осіб порядок нарахування субсидій спрощено. Внутрішньо переміщеним особам в зв'язку з цими змінами спрощено систему подання субсидій. Якщо раніше внутрішньо переміщені особи могли звертатися при наявності договору оренди на житло, на даний час вони звертаються, якщо навіть немає договору оренди, їм призначається за фактичним місцем проживання і враховуються ті особи, які дійсно проживають. Тобто склад сім'ї їх ми не з'ясовуємо. Аліна Олефір, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Сьогодні у Центральній міській дитячій бібліотеці імені Лесі Українки нагородили друзів, які допомагають розвивати бібліотечну справу у Херсоні.
Міжнародний день дружби почали відзначати з першої половини 20-го століття, 9 червня, щоб нагадати людям про важливість дружби. Напередодні цієї дати Херсонська центральна дитяча бібліотека імені Лесі Українки зібрала своїх друзів, волонтерів та читачів на свято. Ми запросили до нашої бібліотеки всіх, хто допомагав нам на протязі року втілювати наші проекти, ідеї. Самі активніші – це наші пенсіонери, які дійсно все своє вільне час присвячують бібліотеці. В них зібрались вдома деякі книжки, які їм сьогодні, ну скажімо, не зовсім потрібні, діти виросли і їм вони сьогодні недоречні. Вони звертаються до нас з проханням прийняти і обов'язково ми ставимо підпис того читача, який подарував нам книги бібліотеці. У бібліотеках Херсона зареєстровано близько 10 тисяч читачів. Оксана записана з дитинства. Вдома я маю дуже велику бібліотеку. Мої батьки її збирали, бабуся також збирала. У нас вдома є книжки ще 40-х, 50-х років, тому це у нас сімейне. Ми дуже любимо читати. Я привчала свою дитину до читання і змалечку водила її до бібліотеки. І теж маю велику власну бібліотеку, тому я являюсь прихильницею бібліотек. І так сталося, що книжок у нас дуже багато вдома, але помешкання невелике. І тому ми вирішили частину подарувати у міську бібліотеку. Друзі бібліотеки розмірковували, як розвивати бібліотечну справу, залучати до читання молодь. Сьогодні діють кілька волонтерських проєктів. Про один з таких розповіла Лариса Лібіга, методист Центральної дитячої бібліотеки. Наші міські бібліотеки – це місце не тільки для того, щоб знайти цікаву книгу для читання, а й місце для спілкування. Наші читачі завжди зможуть знайти друзів, з якими вони разом будуть відвідувати масові заходи, будуть спілкуватися. Наші волонтерські групи, які існують майже в кожній нашій дитячій бібліотеці і в міських бібліотеках для дорослих. Це коли старші діти, наші активні читачі разом з бібліотекарями відвідують масові заходи, на яких вони своїм прикладом надихають молодший вік до читання, до відвідування бібліотеки. Але коли вони приходять до бібліотеки, вони завжди знайдуть собі зону для творчості, зону для спілкування. Аделіна прийшла на свято друзів разом з мамою. Дівчинка любить читати та бере участь у волонтерських програмах. Я очень люблю читать книжки, особенно моя любимая книжка – это энциклопедия про животных. Я очень хочу подружиться с библиотекой, потому что здесь очень много интересных книжек. А еще я сегодня решила поддержать всех друзей и спеть песню. Всім серцем я б хотіла, щоб всі були щасливі, та чому? Гості бібліотеки сьогодні отримали нагороди та відкрили книгу друзів, де з'явилися перші записи і побажання. Ви знаєте, моя дружба із бібліотекою має всього 2 роки. Ми проводили певні заходи і я брала участь як член журі в розгляді робіт на конкурс імені Миколи Братана. І для мене велика честь, що мене запросили сьогодні на свято друзів і вперше подарували мені оцю от штучку, як другу бібліотеки, статуетку або, я не знаю, як вони жартома кажуть, Оскара. Для мене це велика честь і велика відзнака, адже тепер я начебто причетна до творення херсонської культури. Буду тримати цю планку і надалі. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». У Краматорську триває всеукраїнський конкурс серед чоловіків на візках «Мужність без обмежень», у якому беруть участь і спортсмени з Херсонщини. Другий день змагань провели на базі 81-ї окремої аеромобільної бригади, де військові підготували виставку зброї та техніки. Матеріал нам надали наші колеги з Донецької філії Національної суспільної телекомпанії України. Понравилось оружие, которое есть на вооружении в нашей стране. Впечатляет, конечно, что есть такая мощь, что ребята могут дать достойный
ответ противнику. Вот, не знаю, мне понравилось все. Вот как пулеметы разных видов или же гранатометы, вот там мухи, вот все такое, что как бы нужно нашим ребятам, чтобы они могли вот хорошо отстаивать свои позиции и защищать нас. Після лекції військові показали, як збирати і розбирати зброю, як правильно споряджати магазин патронами різного калібру. Під час змагань учасники могли застосувати отримані знання. На полігоні кидали гранати на дальність. Научился разбирать автомат. Цікаво, перший раз в руках вообще зброю тримаю. Оказалось, не така важка, як казалось. Це удобніше. Пару движень вже привикаєш. Нагадаю, конкурс «Мужність без обмежень» розпочався 6 червня. 14 учасників з 9 областей України. Фінал відбудеться у Краматорську 8 червня. У Херсоні сьогодні розпочався чемпіонат України серед юніорів зі стрибків на батуті. Участь беруть хлопці і дівчата 9-12 років. Змагання триватимуть 3 дні. У чемпіонаті України зі стрибків на батуті бере участь 80 дітей з Херсону, Одеси, Миколаєва, Харкова, Дніпра, Славутича та Києва. Дуже давно в Херсоні не проходили такі змагання. Це дуже, дуже для нас, можна сказати, добре, що проводяться в нашому місті ці змагання, тому що це престижно. І ці юнаки загалом у подальшому готуються до інших стартів, також формують збірну юнацьку України, а також потім ростуть та заміняють інших спортсменів. Першого дня змагалися наймолодші спортсмени 2006-2007 років народження. У програмі – синхронні індивідуальні стрибки та командне змагання. Я виступив хорошо, немного волновался. Я сделала первую комбинацию нормально, но вторую я под конец упала. Но тренер все равно рад. Поэтому я, к сожалению, в финал не прошла, но я все равно тоже рада и тренер. Я не сильно волнуюсь по поводу соревнований, потому что я в себя уверена, я знаю, что у меня получится все. Імена переможців в кожній віковій категорії журі оголосить 9 червня. Ольга Швидка, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». У дитячому таборі «Ювілейний», що у Красному Скадовського району, триває дитяча військово-патріотична гра «Джура. Південний форпост». Цього року на змагання приїхали 24 команди. Як провели школярі сьогоднішній третій день гри, знає наша Оксана Страмнова. Третій день у таборі дитячої патріотичної гри «Джура» вирішили присвятити знайомству з військовими азами. Різноманітна бойова техніка, спілкування з досвідченими військовими, визначення влучних стрільців – це далеко не усе, чим сьогодні займалися юні джури. Знайомство юних джур з військовою технікою почалося з прильоту бойового вертольоту. Так же можна груз підвозити. З самого малку виховувати дітей, щоб вони розуміли, як у нас в країні все влаштовано, яка техніка є, хто їх захищає, хто захищає їхній спокій, спокійну ніч та чисте небо, як ми це робимо. Ти от нажимаєш кнопку, крутиш, скільки тобі треба. Ставив гранату двома пальцями. Одним пальцем не зможеш, так. Сьогодні школярам були представлені різні зразки військової техніки та стрілецької зброї. Про кожну розповідали професійні військові. Нравится, коли діти заінтересовані. Вот, и ты не просто стоишь и объясняешь там ТТХ оружие, что значит там и так далее. Они задают свои вопросы, и ты видишь, что им интересно, и тебе аж самому хочется им как можно больше донести, рассказать, что к чему,
какой там принцип работы, у какого оружия и так далее. Я считаю, что да, нужно как бы людей развивать, детей как бы склонять не то как бы к армии, а к патриотизму к Украине, чтобы они видели, какая в Украине есть техника и как бы понимали, что они под надежной защитой. Осколочно-фугасные, 16 килограмм веса. Кто сильный? Это настоящая? Настоящая. Нет, это просто болван. И свет. Тоже подсвечивать ночью видно, как днем. В наших сердцах панує гордість за Україну, за нашу державу, те, що ми можемо з такою зброєю можемо вигнати своїх ворогів з держави. Військові, які до нас приїхали, подають нам приклад, як бути, за яким треба бути захисником, яким треба бути духовно сильним, морально, фізично. І взагалі от джура, гра – це дуже круто. Солдат, який підростає, в майбутньому повинен знати, яка на сьогоднішній день є сучасна зброя. Я вважаю, що це дуже важливий захід, оскільки він популяризує проходження в подальшому службу в Збройних силах і в інших силових структурах. Сьогодні школярі вивчали сучасне озброєння і демонстрували власні вміння та навички, зокрема у стрільбі по мішенях. Цей конкурс кілька років судять ветерани атовці. Рівень хлопців та дівчат, журят, воно зростає. Тобто є бажання, люди ростуть. Тобто на четвертий рік я побачив тільки зараз, що ту справу, яку ми робимо з патріотичне виховання молоді, вона починає працювати. Команди, які вже приїжджають не перший рік, а другий рік, вони якісно відрізняються від інших команд. В них вже навіть військові, скажімо так, заздрять їхньому вишколу. Тобто діти не просто це, що вони стріляють, бігають, ну, воєнщина, а діти всебічно розвинені і інтелектуально, і орієнтуються на місцевості, і тяж зброя. Наші учасники Греджура стають слухачами, стають абітурієнтами, поступають в військові училища, отримують військову спеціалізацію. І навіть вже деякі хлопці у нас записалися в контракти по досягненню певного віку і проходять службу в Збройних силах України. Переможців визначать у неділю, 10 червня. Оксана Страмнова, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Сьогодні у темі дня про безпеку в інтернет-просторі. Де можна навчитись віртуальним тонкощам? Дивіться о 19:20. А на цьому наш випуск завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. Наступні таврійські новини о 20:40. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 10 до 15 градусів тепла, вдень від 24 до 29. По Херсону вночі плюс 11, плюс 13, вдень плюс 25, плюс 27.